Про своє прагнення жити без болю Марина Каптюх розповіла журналістам Суспільного у прямому ефірі в програмі «Радіо День». Просто самой ходіть. Ну, що без допомоги. Просто самій ходити без допомоги, прокинутися вранці без болю, відчути себе здоровою. 3 роки тому на пішохідному переході Марину збила машина. Внаслідок аварії у неї стався подвійний перелам хребта. Нині, після тривалого лікування, вона ледь пересувається по своїй квартирі і майже не виходить на вулицю. Каже, подорож до лікаря або, приміром, на телерадіокомпанію потребує від неї чималих зусиль. Чудо буде, якщо я буду на інвалідній колясці. Лікарі казали, буде диво, якщо дівчина зможе пересуватися на інвалідному візку. Але візок – це не для мене. Я вирішила, що буду ходити своїми ногами. Хоча для мене звичайний бордюрчик – це дуже боляче. Але я стараюся, і всім, у кого схожі проблеми, хочу сказати – ніколи не здавайтеся і шукайте справу свого життя. Справу свого життя дівчина знайшла цієї зими. За порадами подруг опанувала технологію виготовлення квітів із мила. Інформацію черпала з інтернету. Там же замовляла необхідні матеріали. А майстерня – вдома на кухні. За допомогою мікрохвильової печі Марина створює різнокольорові композиції з троянд, нарцисів, тюльпанів. І потихоньку, отак от ми не спіша, витаскуємо формочку. І от у нас виходить... Ось такий махровий тюльпанчик. У кожному квіточці – мильна основа. У кожній квіточці – мильна основа і ефірні масла. Можу зробити мило для жінок від зморшок під очима, для жирної шкіри, а можу й для підлітків та чоловіків. Згодом почала виготовляти з мила й тваринок. Акуратненько отак от раз, ну, щоб не поламати нічого білочки. І от така білочка у нас виходить. Мені дуже-дуже цікаво це робити. Хочеться розвиватися у цій справі, дізнаватися про щось нове. Я навіть не очікувала, що творчість викличе в мене такий вибух емоцій. У соцмережі Марина знайшла і своїх перших покупців. Спочатку тільки друзі. А от з часом... Спочатку відгукнулись тільки друзі, а згодом і незнайомі люди. 2 тижні тому якийсь чоловік прочитав мій пост у Фейсбуці і надіслав гроші, аби просто підтримати мене. Я розплакалася, не очікувала, що стільки людей відгукнеться. А виручені від продажу власних виробів гроші дівчина використовує на курс реабілітації. І таким чином, за допомогою хобі, бореться з важкою хворобою. Приміром, скільки оцей букет коштує? Этот я за 500. Продавали? Чи вже продали? Уже продала. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.